Ми тепер не просто діти, ми тепер вже школярі. Доводили своїм однокласникам і батькам майже 60 першокласників спеціалізованої школи номер 5. Щоб так впевнено стояти на головній сцені свого навчального закладу, найменші школярі багато тренувались. Адже це дуже відповідально – заслужити звання першокласника. На міцність їх випробували казкові герої. Дітлахи доводили, що вони такі розумні, такі кмітливі і такі сміливі. Прибігли на свято і незвані гості – двійка і одиниця. Але першокласники чітко визначили, що дружба з ними небезпечна. А от навпаки, товаришувати нерозлучно з букварем та іншими підручниками просто зобов'язаний кожен школяр. Вони показали лихій феї, яка хотіла зіпсувати урочистий момент посвяти, що учні 1 А та 1 Б класів дуже розумні, талановиті і кмітливі. Вони і загадки відгадали, і вірші розповіли, і свої таланти продемонстрували. Завдяки своїй вправності і кмітливості першокласники змогли розчаклувати золотий ключик і увійти в країну знань. А під час урочистої церемонії посвяту першокласники урочисто пообіцяли. Своїм батькам і однокласникам діти продемонстрували, як багато вже вміють, як поважають один одного та товаришують. А найголовніше – змогли довести, що вони не тільки розумні діти, а наполегливі, і у них є бажання вчитися. Тепер у цих першокласників одне завдання – зростати розумними, веселими, здоровими і дружними на радість батькам і вчителям. А старші наставники зроблять все, щоб майбутнє в школі було щасливим і радісним. Із заздрістю на святі за першокласниками спостерігали і малюки з сусіднього дитячого садочка. На завершення малеча теж пообіцяла старанно готуватися до майбутнього шкільного життя. Адже на посвяті у першокласники побачили частинку чарівної країни знань. Олена Латенко, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».